Власниця зруйнованого будинку пані Людмила розповідає, її родину врятувало те, що від епіцентру вибуху попереду було два будинки. У день обстрілу у жінки в гостях якраз була онука. Зразу до вікна, коли минути через 4-5, як бахнуло отут, така, ну, шар, чи огонь, ні, не огонь, як пиляка, земля, грязь, в общем, все таке чорний. І в мене стекла як посипались на мене, і я ж тоді ото, а біля мене ще й внучка в мене була, вона бідна, перелякалася і сьогодні вдома не сидить сама, бо ми ж тут, а вона думає, бабушка, я боюся сама. Тріщини по стінах, стелі і вибиті вікна. Так виглядає всередині будинок брата пані Ольги. Був насильний вибух, він запитав, чи ми живі, ми проживаємо з мамою на сусідній вулиці на будівельників. Я сказала, що так, а потім він мене попросив викликати швидку, тому що поруч з ним у сусідів завалило будинок і там знаходяться діти, які сім'я, яка внутрішньо переміщена у нас в громаді. Я почала викликати швидку і тим часом побігла сюди допомагати. У селищі Купріянівка Матвіївської громади російським ракетним ударом понівечило цілу вулицю. Потужний вибух розбудив серед ночі пані Людмилу. Жінка не встигла зрозуміти, як поруч з будинком прилетіла ворожа ракета. Раз бабахнуло часу в 11, потім в 12 як шарахнуло і все. Все в дребізги рознесло. Нічого не знайшли. Навіть і коти, і собаки всі. Одна я вціліла. Більше хата не вціліла. Бачите, ремонту не підлежить. Внаслідок російського обстрілу двоє людей ушпиталено, один від госпіталізації відмовився. Серед травмованих – 15-річна дитина, відзначає староста села Матвіївської громади Тетяна Захарченко. Два будинки пошкоджено, не підлягають відновленню зовсім. Треба буде їх будувати заново. 11 пошкоджено дуже сильно, дахи, вікна, двері. Мабуть, будинків ще за 10, що таке, ну, не дуже, але також треба ремонти робити. Анна Червата, Суспільне, новини Запоріжжя.